Електронна черга та прийом не більше 2 осіб одночасно. У територіальних підрозділах та апараті управління Державної обласної міграційної служби радять громадянам не панікувати. Адже на час суворих обмежень установа працюватиме у звичному режимі. Звісно, із дотриманням усіх карантинних обмежень. Усі громадяни, яким потрібно отримати адміністративні послуги, вони можуть звернутися протягом робочого часу та, звичайно, отримати їх. Чи це оформлення ID-картки, чи це ж оформлення закордонного паспорта – це все наразі доступно. Якщо ми говоримо саме про графік територіальних наших підрозділів, він залишається незмінним. За потреби скористатися сервісом ДМС можуть і гості без реєстрації. Відсутність реєстрації особи на території Хмельницької області не є проблемою, тому на період карантинних заходів отримати адміністративні послуги громадяни можуть звернутися до будь-якого територіального підрозділу міграційної служби області. Також з 1 квітня дані про реєстрацію місця проживання установа отримує від органів реєстрації в електронному форматі.